Так, хочу розказати, як у нас відбувся хакатон. Ми маємо клієнта, то є продуктова компанія. Провели навіть два інтерні хакатони. Я був залучений до одного з них, але трохи знаю про інший і хотів пошарити свій експірієнс, як воно пройшло, що ми робили, як робили, яку допомогу ми змогли використати, і на що можна звернути увагу, якщо у вас буде така можливість. Окей, тоді зараз я контролюю свої настрої. О, є, отлично. Окей, в двох словах, щоб задати контекст, що таке хакатони, я думаю, всі знають. Зачасту всі звикли до публічних хакатонів, де якась компанія каже, давайте зробимо там блокчейн-хакатон. 5 років тому то було Big Data хакатон, там кілька років тому то був Artificial Intelligence, щось таке. Тобто є якийсь там маркетинг цілі, інволується велика аудиторія ззовні компанії зачасту, часто фокусується, мабуть, більше навіть на технології, ніж на продукті. Іноді то фокусується на якійсь там цілі, давайте там врятуємо всіх від глобального потепління, щось таке. Ось. Я для себе, в принципі, відкрив, я думаю, що для деяких людей то може не буде відкриття. Для мене було цікаво знати, що практика інтернал хакатонів, вона є досить розповсюджена. Чому, я думаю, для мене це було відкриттям, бо вони інтернал, вони не про них ніхто сильно не розповідає, відбулося і відбулося. Тобто це зазвичай фокусується навколо продукту, де люди, які контриб'ютують до того продукту, пропонують якісь ідеї. Бо вони, в принципі, мають гарне бачення зсередини продукта, і якщо вони цікавляться продуктом, вони можуть давати ті ідеї, які не бачать кастомери або там бізнес-оунери, продакт-менеджери і так далі. І тут більше фокус скоріше не на технології, а на продукті, бо основний бізнес-есет продуктових компаній, то є якраз продукти. Окей. Я зараз швиденько розкажу про нашу компанію, я не буду називати конкретних імен, але я думаю, тої інформації, що я дам, буде достатньо, щоб плюс-мінус зрозуміти, хто це, що це, чим займається. Тобто компанія існує вже досить багато, 91-го року починалася як гаражна компанія, тобто гаражі відкрили там щось, почали робити. Вони, здається, в гаражі сиділи десь 10 років. Тобто тільки через 10 років вони відкрили офіс. Так є, якось рухались. Вони займаються двома такими великими продукт-напрямками для себе. То є Network Management Solution. По факту автоматизація роботи адміна, зрозуміти, де є проблема, де не є проблема, що робити, куди бігти, як бігти і так далі. Друга частина то є Secure File Transfer. В двох словах то можна уявити собі як FTP-сервер на стероїдах, який там має різні там бізнес-рули, там автоматизацію навколо того і так далі. Зараз компанія десь 250 плюс людей, тобто невелика. В принципі, того вистачає поки що, щоб досягати своїх цілей в тому маркет-сегменті, де вони є. До речі, вони якраз і у них таргет small-medium business, відповідно, вони досить aligned з цими цілями. Окей. Головний маркет у них зараз то є United States. Вони активно йдуть в Європу, особливо Secure File Transfer, в Європі більше про то думають. GDPR, то у нас buzzword останнім часом. В принципі, все як у всіх, я думаю, більше. Але має розповсюдження по всій планеті, але не таке вагоме. Тобто, в принципі, про цю компанію знають багато де, якщо так казати. Ось.
Ми як соцсерв працюємо з ними з 2011 року, то вже буде скоро 8 років. Тобто, ну, досить цікава і довга співпраця. Що в нас сталося, як ми до того докатилися? Да? Тобто, у нас помінявся трохи топ-менеджмент в березні. Прийшов новий VP, ну як, він не був новий, він займався частиною продукту, да? Тепер він став займатися всім. Тобто, можна сказати, його навіть трохи промовили. І виникла ідея провести хакатон. І як не дивно, але команда підтримала цю ідею. Було вирішено виділити один робочий тиждень для того, щоб 100% дедікейшену людей було до хакатону. Для того, щоб не сильно впливати на релізи і щоб реально зробити можливість, щоб люди працювали над хакатоном, а не своїми там бізнес-проблемами, да, якимись делівері. Вибрали час між релізами, коли більш-менш спокійний час у всіх. Ну і да, ще раз наголошу, да, одним з основних цілей було якраз зробити так, щоб всі могли спокійно виділити час на хакатон. І ще що сталося, почали комунікувати цю ідею трохи раніше, для того, щоб можна було зробити ідеєшн до хакатону. А на хакатон прийти і вже щось робити. Ось. Які ми отримали результати з цього? Да? Тобто, перший продукт ITSM, да, це більш така загальна назва, це нетворк менеджменту, які у нас показники, да, можна так сказати, результатів. 29 людей прийняло участь в тому дійстві. Беклог ідей склав 59 штук, тобто досить багато, да? Багато накипіло. Хактонів не було, відповідно, типа, було з чого набрати ідей, да? І видно, що дуже багато людей про то думали. 15 ідей було пропрацьовано. Ось. І 5 цих ідей пішли в upcoming реліз. Тобто одразу наступний реліз якраз був час між релізами. Ці ідеї взяли і заскедулили в наступний реліз, що є досить мотивуюче і позитивно. Інший продукт Manage File Transfer. Тут команда трохи менша, 20 людей прийняли участь. Ідей нагенерили майже стільки ж, теж 43 штуки. 20 ідей змогли хакнути, тобто у нас навіть трохи так якось, чи менші ідеї були, чи якось. І теж так випадково ніхто спеціально не рахував 5, але 5 ідей пішло в upcoming release. Окей. Тепер цікава частина, да? Я не те, що хочу хизуватися, да, то не є моя заслуга, але я зміг зробити більше ідей проробити, ніж всі інші. Я зараз розкажу як, і може це комусь дуже знадобиться і може допоможе. Може не для хакатону, а взагалі. Тобто, ну, перша частина, то треба було згенерувати ідеї, то в принципі задача не важка. Можна і самому зробити, і все добре вийде. Друга частина, типа, тепер треба робити. А у нас є така штука, як СДО, і у нас є купа експертів, які мають гарний досвід у багатьох еріях і можуть тобі допомогти щось зробити. А якщо ти знайдеш вільну людину, то тобі не тільки розкажуть, а ще й зроблять. А ось, тобто, я по факту весь той тиждень. Я нічого не робив, окрім того, що я комунікував з усіма. Тобто я тільки розмовляв. І виявилось так, що наприкінці я зміг показати 4 ідеї, хоча всі в моєму продукті, всі інші люди змогли показувати по одній ідеї. Тобто, скажімо так, і знову ж таки, то не є
моя заслуга, да, але за допомогою СДО, да, за допомогою системи, я зміг дати більше value кастомеру, да, допомогти з таким ідейшеном і показати, що ось є отакі ідеї, які роблять так, так і так. Трохи більше про ідеї, щоб ви розуміли, якого плану допомогу я шукав, що я знаходив і що можна взяти, да, тобто на які питання можна знайти відповідь десь зовні і не витрачати час. Тобто, моя основна мотивація була якраз те, що в мене мало часу. Тобто я фізично то міг зробити сам, але мені б то потребувало набагато більше часу. Ось, тобто, перша ідея була в тому, що у нас продукт має досить застарілий UI, і ще є застаріла мобільна аплікація. І була ідея поєднати, да, зробити Single Page Application прототайп, який буде також як Progressive Web App прототайп, який гарно буде працювати з мобільними девайсами. Тобто я реально поряд на сусідньому проєкті знайшов веб-юайщика, який був в резерві. Да. Поговорили з ним, він погодився, і він для себе отримав якийсь експірієнс, ми для себе отримали прототип. І всі хепі. Наступна частина була більш ресерч. Кілька хлопців зі сторони клієнта пропонували React Native, там, Ionic як альтернативи. Відповідно, я подумав, що буде дуже корисно клієнту мати вибір. Да? Я швиденько знайшов кілька людей, які допомогли мені зробити такий comparison table, да? Порівняльну таблицю для того, щоб дати її клієнту і сказати: ось, хлопці, ось вам загенерували кілька ідей, ось вам допомога, як їх спробувати вибрати. Оскільки час був обмежений, той ресерч був досить high level, да, і відповідно при наявності більших ресурсів, а саме часу, можна зробити більш глибший комперсон. І у нас люди в СДО якраз таким займаються, роблять такий фреймворк, який допомагає саме робити технічні десіжени. Вони роблять той ресерч глибокий, коли тобі треба прийти і задати якесь питання, і вже є ресерч готовий по тому питанню, в тебе просто по факту decision table. В тебе є то, є то, є то. Тоді обираю отаку технологію. Ну, в двох словах. Далі. Досить цікавий, ну, такий хайпова річ. Ми змогли прикрутити Alexa Skill. Тобто, ви тут бачите таку фразу, да, яку ми змогли запрограмувати, яка в реалтаймі нам змогла відповідати. Тобто, ідея в тому, щоб мати голосове управління для там шарінгу файлів чи там передачі і так далі. Тобто ідея автоматизувати бізнес-процес. Я знайшов чудового хлопця, він дотнетчик, Дмитро Остапенко. Я не знаю, якщо він тут, то дякую тобі ще раз. Якщо не тут, то заочно дякую ще раз. Реально дуже, дуже сильно допоміг, прийшов, зробив навіть більше, ніж треба було, і все супер. Оскільки у нас Secured File Transfer, у нас Security є досить цікавим топіком, є такий ресурс HappyBeanPound, він то по факту API до відомих Data Breach, не знаю навіть, як то краще перекласти на українську. Дані всіх скомпрометованих аккаунтів, відповідно, якщо там такий пароль або такий імейл є в тій базі, да, то краще подивитися, чи там все окей, чи не окей. Да. Відповідно, коли створюється новий пароль, ідея була в тому, щоб перевірити то і сказати, юзати той пароль чи ні. Тобто у нас є стандартна валідація там на комплексіті і так далі, але це додаткова така цікава фіча. І знову ж таки, мали на проєкті інтерна, в нього була дуже гарна практика. Ось.
І, в принципі, я ще дві ідеї майже доробив, але, на жаль, я захворів, так що там могло бути навіть трохи більше. Це як то відбулося, да, що ми проробили. Тепер трохи фідбеку. Я тут, якщо бачите, я поставив MFT, бо я з цього продукту і я зміг зібрати той фідбек. На іншому продукті я детального фідбеку не зміг зібрати, і тому розказую тільки за одну частину. Ось. Тобто відмітили дуже позитивний такий attitude, в команді. Тобто це те, що дуже сподобалось, те я кажу про дев-менеджера і VP level фідбеку. Багато ідей дуже корисні, і як. Я не знаю, підтримка цієї точки зору, 5 ідей пішло в реліз. Тобто це досить гарний показник. В принципі, всі дуже задоволені, що той тиждень потратили. Ну, з однієї сторони, можна сказати, робота в нікуди. Ми напряму не контриб'ютили до релізу, але ні в кого не виникло питань, а чи дійсно то було worth it. Більше така негативна частина фідбеку, тобто на те, що можна імпрувати. Багато хто пішов рефакторити якийсь legacy код. Тобто воно є супер, воно є проблемою, але чи допоможе воно з точки зору інновацій чи чогось такого? Тобто тут питання в тому, що ось, в принципі, цитата від дев-менеджера. У нас був якийсь трохи недобрий мобайл ап, ми його реплейсуємо, схожим мобайл апом. От, прикольно, але куди воно драйвує нас як продукт? Якраз веде до наступної думки, це те, що воно показало, що overall більшість людей зациклено дуже на технічних частинах, а не на business value, на розумінні продукту, розумінні контексту, на що ми то білдуємо, кому воно приносить користь. Тобто то така питання, слеш-задачка, для дев-менеджерів, як то покращити. Але добре, що ми ту проблему знайшли. Ось. І як summary, що ми там, lessons learned, що ми вивчили, що ми з того зрозуміли. Всі знають, що є Google, в нього є там 20, правило 20% часу, ти там, грубо кажучи, один день в тиждень можеш робити все, що хочеш. Але Google, він один такий, Багато компаній не можуть працювати як Google, бо у них немає таких ресурсів, як у Google. І маючи такі короткотермінові хакатони кілька разів на рік, воно може мати таку гарне співвідношення ефорту, витрачених ресурсів і повернутого ауткаму. Тобто, тебе не буде готових продуктів, тебе не буде такий ідейшн, як у Гугла, бо все-таки тиждень, там кілька тиждень на рік чи один день на тиждень, то є трохи різний проміжок часу, відповідно, ти не зможеш робити стільки там. Але воно може дати ідейшн, і далі вже то є по фактору responsibility product менеджмента. Підтримати чи не підтримати ту ідею може драйвити. Тобто тут воно, звісно, не так, щоб прям 100% буде працювати в плані того, що буде валідний і стабільний потік ідей, як Гугла. Але для тих ефортів, що вкладаються, то є досить гарний outcome. Така рекомендація, якщо в
ви є продуктовою компанією, да, і у вас є гарні відносини з клієнтом, чи навпаки, ви бачите, що там якийсь є застій, да, там не всі девелопери там мотивовані, щось таке, запропонуйте зробити хакатон. Да, тобто, перше, то цікавий колаборейшн, по-друге, то є рефреш. А третє, то є допомогти людям зрозуміти все-таки, де бізнес, да, куди він рухається і чому робляться ті чи інші decision. Так, не забувайте про софтсерв. Да. Софтсерв, компанія велика, існує довго і пробує ті знання, які були здобуті за весь час існування, якось реюзати, акумулювати і допомагати їх шарити. Тобто є Istio, QMO, PMO, BAO, і в принципі їх ціль, да, цих функціональних офісів якраз допомагати. Якраз в таких ситуаціях, тобто це такий, не знаю, як то кажуть, match made in heaven. До речі, BAO має свої хакатони, і вони роблять ідіейшн для вашого продукту. Тобто, якщо ви розробляєте якийсь продукт, ви можете прийти до BAO і зареквестити такий хакатон. Вам треба буде витратити час, да? Там кілька днів стається часу від кількох людей з проєкту, які допоможуть розказати про продукт. А далі бізнес-аналітики роблять брейнштормінг, ідіейшн і допомагають подивитися на ваш продукт з іншої сторони і пропонувати якісь ідеї. Якщо вам цікаво, то звертайтеся до BAO, бо я можу не володіти всією інформацією, що, на жаль, я не можу про це розказати повністю. І така, те, що ми побачили, да, це те, що Хактон може трохи не теж струсити команду, да, якось, але в позитивному значенні, да, не так, що це якийсь шок, а якось типу, розшевеліть, да, як то кажуть, дати позитив сінкінг, да, і змусити людей там по-іншому зглянути або там якось рефрешнутися і так далі. Ось, в принципі, це в мене все, да, не дуже великий ток. Але, в принципі, я в двох словах, без зайвих деталей, якось спробував розповісти про свій експірієнс. Ось, може, ви маєте якісь питання? Хто-небудь, У мене є коментар. що-небудь скажіть. У мене є Просто, щоб... коментар. Десь приблизно 4 роки тому ми починали з зовнішніх хакатонів. От, я дуже рада насправді, що в нас з'явилися внутрішні, бо якщо ініціатива йде знизу, йде від команди або йде від клієнта, то насправді результат може бути набагато краще, ніж там СДО прийняло рішення, що ми маємо провести хакатон. Ну, це такое, такое. Я дуже рада, і я сподіваюся, такий досвід буде фоловатись, наслідуватися іншими командами, бо для мене там, як організатора колишнього хакатонів і як учасника хакатонів, це така, я не знаю. Платформа для креативності, платформа для свободи, для сміливості. В принципі, це все, що там пропагує наша компанія там останні декілька років. І я сподіваюся, що така штука приживеться в нас як ідея. Дякую, Женя, до речі, що нагадала. На основі цих хакатонів побачили результати і було прийнято рішення мати хакатони двічі на рік. Тобто раз на півроку. У нас десь поквартально йде реліз плюс-мінус, і відповідно кожні два релізи є плани робити хакатони. Тобто у нас то буде продовжуватися.